До редакції М-студіо звернувся пан Євген та розповів, що сусід, з яким чоловік ділить спільний двір, загарбав значну його частину. Домовитися з паном Олександром, саме так звуть сусіда, не вдається. У нас у дворі проблема з сусідом. Він самовольно загородив і не пускає нас до тильної сторони нашого дому. На наші звернення у міськраду влада не реагує. Ви як послідна інстанція, куди я можу звернути? Може так здвине місто, справа з місця, бо інакше... Ця проблема турбує не лише пана Євгена, а й всіх жителів двору, адже вони не можуть потрапити на задню його частину. Розповідають, що чоловік самовільно встановив огорожу та приватизував частину землі, без їх відома та дозволу. Ситуація ця у нас склалася уже дуже давно. І коли він зрозумів, сусід, що роздають ордери, він відразу загородив, зробив паркан. Відразу. І, звісно, ніхто туди не міг попасти. Ну так, треба було з ним домовлятися. Ви ж самі розумієте, мало що може бути. Або пожар, або що, і взагалі вийти за будинок потрібно. Щось почистити, щось там зробити неможливо. Треба лізти в вікно. На горище не можемо попасти. А не дай Боже пожежу. А з ним розмовляти безполезно. Ніхто не повідомляв. З нашої згоди двора не було. Нікого з сусідів не було. Жителі звертаються до місцевої влади, аби ті врегулювали ситуацію. Проте ніяких результатів та поліпшення ситуації досі немає. Звернення до земельний відділ мерію ніхто нічого не відповів. І сказали, десь втратилася, план двора пропав. Ну це ж ясно чому. Все. Ми намагалися почути коментарі пана Олександра, але достукатися до чоловіка так і не змогли. Така ситуація шкодить і майну сусідів, адже з даху пана Олександра стікають води, що псують майно іншого сусіда. Сусід побудував таким чином собі пристройку, що зараз його стріха у мене в гаражі. От і все. Він сам архітектор, але я не знаю, всі норми будівельні, напевно, порушені. Ну, будемо розбиратися з наступним чином із цими питаннями. Я йому неодноразово це наголошував, що треба трошки вийти з тої ситуації нормально, але він не розуміє. Як вирішиться ця проблема та чи вдасться залагодити ситуацію і домовитися, невідомо.